Вчителька з Одеської області збільшила свою цивільну пенсію з 4650 гривень до 7598 гривень. Перейшовши з пенсії за вислугу років на пенсію за віком, вона спочатку зіткнулася з некоректним розрахунком показника середньої заробітної плати по Україні. Однак завдяки рішенню суду пенсіонерці вдалося не тільки перерахувати свою пенсію, але й отримати накопичену заборгованість за півроку, яка склала близько 21 тисячі 335 гривень. У наступному відео ми розкажемо, як за пенсію судяться міністри. Підписуйтеся, аби не пропустити. Ганна Георгіївна, ви звернулися до нашої юридичної компанії з проблемою, яка виникла з вашою цивільною пенсією. А давайте детальніше розкажемо нашим глядачам, що саме сталося з вашою пенсією, тому що насправді така проблема виникає у багатьох цивільних пенсіонерів сьогодні, і важливо про це говорити, і важливо, щоб вашу історію теж почули. Що сталося з вашою пенсією, чому виникла потреба звернутися за юридичною допомогою? Я звернулася до юридичної компанії «Мережа права», тому що я вважаю, що мені призначили дуже низьку пенсію. Тому що багато років я працювала, і весь час я працювала на півтори ставки, і ось мені Пенсійний фонд України вирішив призначити пенсію 4652 гривні. Я не погодилася з їхнім рішенням і вирішила звернутися до юридичної компанії. Наскільки я розумію, у вас недоплата до пенсії виникла саме в момент, коли вам доводилося переходити з пенсії за вислугою на пенсію за віком. Так. В цей момент неправильно нарахували розмір середньої заробітної плати. Тому що я зверталася до Пенсійного фонду, і вони не змогли мені пояснити, чому ось так. Це ми вже зрозуміли, лише коли адвокат почав. Коли я звернулася до адвоката, тоді я вже вирішила, що це неправильно. І вони перерахували, запросили у мене всі документи знову. Я принесла всі документи, які у мене були, всі довідки, і вони сказали, що мені потрібно підвищити пенсію. І ми бачимо, що розмір пенсії значно змінився, майже значно, в 2 рази вона вас збільшилася. Значно. Я знаю, що на сьогоднішній день мої колеги отримують ось таку пенсію, яку мені призначили після звернення до юридичної компанії «Мережа права». Скажіть, будь ласка, чи ви спробували самостійно звернутися до Пенсійного фонду? Я самостійно, тому що, по-перше, сказати чесно, я плакала, тому що мені призначили таку маленьку пенсію, тому що я багато років працювала і працювала досить, як сказати правильно, відверто. Угу. Я дуже люблю свою професію. І коли мені призначили таку маленьку пенсію, я здивувалася, я плакала цілу ніч, але потім я взяла себе в руки, запитувала, де можна звернутися, що можна зробити. Я знайшла в інтернеті вашу юридичну компанію і вирішила звернутися. І я прийшла, написала заяву. І я можу сказати, що мене зразу впевнили в тому, що буде якийсь результат. Тобто в Пенсійний фонд все-таки самостійно вирішили не звертатись? Я зверталася, вони відмовили. Угу. Я зверталася і тут, в Приморському районі. Я зверталася і до Пенсійного фонду України. Угу. Я отримала відмову. І потім вже звернулася до юридичної компанії. Ну, як правило, дійсно, Пенсійний фонд відмовляє, коли пенсіонери самостійно звертаються. І вони навіть не хотіли розмовляти. Угу. Не те, що відмовляють, вони не хотіли розмовляти на цю тему. Ну, зазвичай кажуть, що немає в них можливості перераховувати, бо, ну, ось...
така ситуація? Ну, сказали, що я виходила на пенсію за вислугою років, тому мені не потрібно, ось, не можна нарахувати підвищену пенсію. Угу. Але чомусь після суду всіх різко все-таки вдається перерахувати пенсію, коли вже є рішення суду? Змінюється все. Ну ось, я дуже вдячна, що так вийшло. Дуже вдячна адвокату Андрію Романовичу Дзісю, помічнику його Катерині Мокряк, які вислухали мені, підтримали, допомогли, не дали опустити руки і запевнили, що буде якийсь результат. Я дуже вдячна. Оце головне. Це головне, ви так говорите, прям аж зі сльозами на очах. Ну, тому що це дуже боляче, тому що працювати ось весь час, отримувати таку високу зарплату і в кінці кінців отримати таку маленьку пенсію, для мене було дуже, дуже боляче. Ну, і професія у вас важлива, ви ж вчителькою працювали все життя і далі продовжуєте працювати. Не вчителькою просто, а заступником директора, яка я виконувала всі основні, заповнювала всі основні документи. Я, і у мене була хвора матір, я зняла квартиру біля школи для того, щоб я змогла бігти її кормити, тому що ну, хто її буде за неї доглядати, і ходила на роботу. І ось в кінці кінців, коли я не змогла працювати, тому що це дуже відповідальна робота, я вийшла на пенсію за вислугою років. Потім, коли я поховала вже матір, я знову повернулася до роботи і продовжувала працювати вже не заступником, а вчителем української мови та літератури. І мені було дуже, ось якби не правильно я говорю, що боляче, тому що ось мені призначили ось таку маленьку пенсію. Ось так буває, що працю оцінюють у результаті. Я працювала в селі теж заступником директора і вчителем російської мови і літератури. А коли я переїхала до Одеси, тому що так склалися обставини, сім'я була тут, я вже працювала заступником директора і вчителем російської мови і української мови. А потім вже у мене були години української мови та літератури. Багато я пройшла, в мене багатий стаж роботи. Тому ось так. Я дуже задоволена тим, що ось отримала таке рішення після звернення до вашої юридичної компанії. І скажіть, будь ласка, скільки часу довелося чекати, поки вирішиться ситуація з перерахунком? З перерахунком, ну це півроку пройшло, тому що я звернулася після того, як я отримала першу пенсію, це було 15 квітня. 15 квітня, правильно. І я звернулася зразу до вашої юридичної компанії. І ось пройшло скільки часу. До сьогоднішнього дня. І ви вже поки що нову пенсію? Я вже отримала підвищену пенсію. Я отримала всю заборгованість. За той період? За коли... той період. Угу. Коли неправильно вам платили? Коли неправильно мені платили, правильно. Так, ну це значна сума, оскільки ми розуміємо, там біля 3 тисяч кожен місяць недоплати. Я отримала, я можу сказати, скільки. Ось у мене записано зараз, я скажу. Я отримала зараз пенсію 7598, і заборгованість я отримала 21 335 гривень. Ну, да, тобто, уявляєте, якщо б ви не звернулися за перерахунком, вам весь цей час би скільки могли недоплачувати ще. Правильно. До цих пір. Ну, от бачите, я ще раз хочу сказати, що те, що моє, я нікому не віддам. Воно моє.
Ну, заробили. Все правильно. Заробили. Все абсолютно правильно. Ми дуже раді, що врешті ваше питання позитивно вирішилось. Так, і ви отримали повну заслужену пенсію. Хочу сказати всім, хто переходив, вийшов спочатку, можливо, на пенсію за вислугою, потім перейшов на пенсію за віком, ще, можливо, працювали якийсь час після 2020 року. Велика ймовірність, що у вас теж недорахована пенсія, тому обов'язково треба звертатися, проводити аудит. Ну, часті ситуації, коли щось недоплачують. Дізнаватися. Тому що ось вони ось так мені відповіли, що якщо я вийшла за вислугою років, але я вийшла за, так, за сімейними обставинами, тому що потрібно було доглядати хвору матір. І вони мені відповіли, що не можна нарахувати ось таку підвищену пенсію. Виявилось, що цілком можна. І ну, в мене багатий стаж роботи, тому ось так. Що ви хотіли ось наостанок побажати іншим пенсіонерам, які теж можуть отримувати недоплачену пенсію, але не займаються відстоюванням своїх прав? Треба відстоювати. Да, навіть є приклад у мене, що я хотіла звернутися, ну, спілкувалася зі своїми колегами. Вони не зверталися, але вони отримують таку ж низьку пенсію. Угу. І вони не зверталися, вони не хотіли, а я звернулася. І тепер показали приклад. Свій яскравий, і, можливо, ваші колеги теж зрозуміють, що вода під лежачий камінь не тече. Треба відстоювати. Дякую вам велике, що поділилися з нами своєю історією. І бажаємо вам всього лише найкращого.